вітання! В ефірі черговий інформаційний випуск новин. І разом з колегами я розкажу, якою видалася середа 23 березня. Але спочатку до вашої уваги короткий анонс сюжетів. Покровчанам пропонують евакуацію у Дніпро. Хто та як може виїхати на безпечну територію? Щоб було чим зігрітись та приготувати їжу, у Покровську волонтери об'єднуються, аби забезпечити людей дровами. Постраждалим внаслідок обстрілів буде надана допомога. Звертатись необхідно до контакт-центру. Банки, кришки та технологи. Міська влада просить допомогти у приготуванні тушонки. За відвагу та мужність – нові звання. Начальник поліції Донеччини вручив погони кращим правоохоронцям регіону. Продуктове питання – яка ситуація із забезпеченням покровських супермаркетів? Перезимували добре, нові локації в планах. Парк «Ювілейний» готується до нового сезону. Сьогодні зранку у батьківських чатах Покровська з'явилися повідомлення про те, що планується евакуація дітей, жінок та людей похилого віку до міста Дніпро. Кожна школа вже розпочала формувати списки бажаючих виїхати на безпечну територію. З чим пов'язане таке рішення, мої колеги з'ясовували. Завершити навчальний рік – одна з головних цілей майбутньої евакуації. Для того, аби вчителі мали змогу в умовах безпеки та безперебійного зв'язку викладати свої дисципліни, і організовується поїздка. Звернулася до наших відділів освіти і культури задля того, щоб вони також, вчителі, евакуювалися, задля того, щоб процес не припинився. Закликаємо і через вчителів, і батьків, через батьківські ради, задля того, щоб вони також з дітьми, жінки з дітьми виїжджали, і наш освітній процес не припинився. Маргарита Ідрісова зазначила, наразі Покровська громада відносно спокійне місце, проте ситуація змінюється кожного дня, і керівництвом області було прийнято рішення, що місцева влада має врахувати досвід інших міст регіону. Ми розуміємо опит Маріуполя, ми розуміємо опит Авдіївки, Вугледару і Волновахи, розуміємо, як ми евакуювали людей з тієї сторони. Це було дуже важко і небезпечно. Ми ризикували і життям наших військових, і поліції, і самих містян, яких ми евакуювали. Тому задля того, щоб це не допустити, краще, знаєте, уберегти людей. До організації виїзду долучився й народний депутат Муса Магомедов. Саме він веде перемовини з приймаючою стороною стосовно розміщення людей. Орієнтовно це будуть дитячі садки та гуртожитки. Втім, що робити, їхати чи залишатись, думки жителів різняться. Як ви для себе рішили, остаєтесь чи виїжджаєте? Остаюсь, тому що їхати нікуди. В моєму віці вже треба бути на місці і смотреть за своїм домом і прочими вещами. А діти, внуки? Хто уїхав, хто остався, хто як. Уїхати нікуди. А от варіант, що зараз евакуюють там в автобусах. А смисл? У мене муж майже не ходить. Як я його потягну за собою? Я буду тут, будь що буде. Не боїтесь? Боїмося, а як ж ми не люди. Я остаюсь тут. Чому? Та що, куди їхати? Нет, ну как вот сейчас же беженцы, многие уезжают. Ну и что там делать, девушка? Я тут хоть в своем городе, хоть и знакомые есть, где-то что-то съесть, покурить и так далее, найду, а там что я? Нет, мы не уезжаем по городу. Остаетесь? Почему решили так? Как-то так. И мы остаемся. Почему? Потому что мы живем в частном секторе. У нас животные, у нас старики. Так что... Мы остаемся. Остаюсь. Почему остаюсь? Ну, где родился, там и пригодился, подстраховались. А что, бежать всю жизнь? Куда? Не страшно? Ну, пытаемся излучать положительное. Еще остаемся. А почему решили оставаться? Ну, потому что. У меня родина здесь. Куда я денусь? Зараз ще триває формування списків, і вже з початку наступного тижня буде організовано виїзд. Також запрошують і тих, хто хоче їхати власним транспортом, організовано рухатись колоною. Більш детально про евакуацію Маргарита Ідрісова розповість в програмі «Точка зору», яка вийде в ефір о 16-й годині у четвер, 24 березня.
У Покровську розпочалась заготівля дров для потреб мешканців громади. Таке рішення було прийнято керівництвом міста, аби у разі відсутності централізованого теплопостачання та газифікації жителі мали змогу обігрівати свої оселі та готувати їжу. Хто та як долучився до справи – далі в сюжеті. Парку ювілейний в самому розпалі процес заготовки дров для жителів громади. Більше двох десятків чоловіків, озброївшись пилами та сокирами, самого ранку перетворюють на паливний матеріал аварійні дерева. Більша частина присутніх – волонтери, які відгукнулися на заклик про допомогу. Кажуть, зараз такий час, що кожен має бути максимально корисним. Прочитав пост. Руслан Трибушкін просив відкликнутися людей, потрібна була сила мужська, тому я имел возможность немного времени, пришел и помогаю нарубать дрова, чтобы раздать людям, которым сейчас это более нужно, более потребно. Потому что в такое время нужно помогать. Должны люди друг другу помогать. Тяжело, неизвестно, что там впереди у нас будет. Будем надеяться на лучшее, готовимся ко всему. Потому что это наша родина. А помогать надо всем своим. Вы выходные выделили, обычно выходные. Временно безработный, так что чем-то надо помогать. Надо друг друга поддерживать в такой сложный момент, мне кажется. И вообще так, занимать себя чем-то, отвлекаясь более. Усі дерева, що виробують у парку, аварійні. Ось цим тополем більше, ніж по піввіку. І хоча на перший погляд може видати, що вони здорові, однак вся їх серцевина гнила. Серцевина повністю вигніла, дерево знаходиться в предсмертному стані, тобто воно навіть може спокійно від пориву вітру упасти. Але люди, звісно, які неопитні, вони приходять, дивляться зелені листочки. Вони думають, що дерево живе. Насправді, за счет цієї кори, тобто боковины, то есть пускает там, питает почву и немножко там растут, но на самом деле дерево уже мертвое. И мы можем все это видеть. И каждое дерево, которое мы удаляем, мы видим, что там пустота. Усі ці дрова готують на випадок зникнення централізованого теплопостачання та газифікації, аби люди мали змогу обігріти свої оселі, а міська влада – розгорнути пункти обігріву. В планах підготувати щонайменше 300 кубів деревини. І без волонтерів зробити це оперативно та вчасно не вдасться. Мы вас ждем всегда с понедельника по пятницу. Даже если, например, нет у кого-то там много планов, он только в субботу. Вопросов нет. Мы выйдем в субботу, мы поработаем, все. Но наша задача – обеспечить сейчас жителей дровами. Тож не залишайтесь осторонь та не давайте посильну допомогу. Робочі руки громаді зараз дуже потрібні. Усім жителям громади, чиї домівки постраждали внаслідок артилерійських обстрілів, буде надана допомога. Як зазначив покровський міський голова Руслан Требушкін, аби заявка була прийнята в роботу, потрібно зателефонувати до контактного центру та повідомити про пошкодження. Мы приняли решение, что мы не делаем ничего, не ремонтируем. То есть у нас на это не предусмотрено, естественно, в бюджете. И все, что мы делаем, мы предоставляем материалы, или закупаем, или берем там с отсрочкой платежа. То есть сегодня закон такой позволяет. Поэтому в этом ключе и будем работать. Нагадаю, номер телефону контактного центру 0800 300 101. Лінія працює цілодобово. У другій частині нашого випуску ви побачите такі сюжети. Банки, кришки та технологи міська влада просить допомогти у приготуванні тушонки. За відвагу та мужність нові звання начальник поліції Донеччини вручив погони кращим правоохоронцям регіону. Продуктове питання – яка ситуація із забезпеченням покровських супермаркетів? Перезимували добре, нові локації в планах. Парк «Ювілейний» готується до нового сезону. Покровська міська влада знову звертається по допомогу до жителів громади. Терміново потрібні банки різного об'єму, кришки для них та люди, які знаються на технології виробництва тушкованого м'яса. Всі подробиці – далі.
До Покровська постійно надходить гуманітарна допомога продуктами харчування. Активно проявляють себе і місцеві підприємці, особливо ті, що займаються виробництвом м'яса. Його безкоштовно передано на потреби громади стільки, що сформувались вже доволі суттєві запаси. І аби продукт не зіпсувався, його терміново потрібно переробити. Его нужно переработать, сделать тушенку, поэтому если есть возможность, пол-литровые банки до 3 литров, если есть какие-то специи и если есть возможность, конечно же, крышки для того, чтобы все это закатывать. Також потрібні і технології, які розуміються на виготовленні тушенки, не стане зайвим і додаткове професійне обладнання. Хочу обратиться к нашим предпринимателям, если у кого-то есть специальное оборудование, которое позволяет делать консервацию, тушенку, пожалуйста, тоже оставляйте свои контакты, телефоны. То есть для нас это очень важно. Куди приносити банки, кришки та спеції, можна дізнатися за телефоном контактного центру 0800 300 101. Начальник поліції Донеччини вручив нові погони кращим представникам правоохоронних органів регіону. Підвищення за зразкове виконання службових обов'язків в умовах воєнного стану та особливу відвагу під час захисту життя і безпеки громадян отримали 11 поліцейських. Захід з присвоєння нових звань правоохоронцям регіону розпочався з хвилини мовчання за загиблими співвітчизниками. А за тих, кого вдалося врятувати, керівник поліції Донеччини подякував особовому складу. Адже співробітники правоохоронних органів з перших днів введення воєнного стану гідно виконують свої службові обов'язки. Шановні колеги, я рад всіх вас вітати. В першу чергу хочу подякувати за згуртованість. Також велику подяку і шану висловити підрозділу, а також працівникам, які сформували зведений загін. В першу чергу, Артем Іванович, вам і всім колегам, які були поруч з Артемом Івановичем. Часи у нас зараз сурові, тому з кожним днем ми стаємо більш сильніші і згуртованіші. Завітав на захід і заступник голови Донецької військової адміністрації. Вадим Філашкін також відзначив вагомий вклад поліцейських у зберігання в регіоні правопорядку та подякував їм за вірність присязі. Наша мета – допомогти людям. Якщо ми, військові, весь силовий блок людям не допоможе, їм ніхто не допоможе. Збережіть себе. Ще раз хочу сказати, ви справжні герої, справжні патріоти. 11 правоохоронцям за зразкове виконання службових обов'язків в умовах воєнного стану та особисту відвагу у захисті життя і безпеки громадян були присвоєні вищі звання. Присвоїти чергові спеціальні звання середнього складу поліції у порядку заохочення. Полковник поліції, підполковникові поліції Станіславу Загурському, начальнику Краматорського райуправління поліції. На завершення заходу Руслан Осипенко наказав усьому особовому складу брати приклад з нагороджених та залишатися вірними присязі та народу України. Голодними не залишимось. Так оцінюють ситуацію із забезпечення міста продуктами харчування жителі Покровська. Із асортиментом товарів, представлених у місцевих супермаркетах, ознайомилася і моя колега Ганна Новікова та Сергій Щусь. У великих супермаркетах вже немає колишнього ажіотажу і черг на касах. Поменшало і товарів. Не всі продукти люди можуть знайти на полицях, втім, кажуть, голодним не залишишся. Зараз хуже став асортимент. Буквально ще неділю назад був получше. Ну, теж якби з Дмитрова, там ще хуже. Я вже приїжджаю, смотрю то, що є, якби вже загадувати, що хочеться купити, вже якби ні. Молочки нет и мясного, конечно. Ну, каких-то круп и фруктов, что самое важное. Фруктов вообще никаких. В целом ассортимент лучше, чем ожидалось. Да все устраивает. Такое положение в стране. Сахар хотелось бы, гречка хотелось бы, консервы, может, какие-то хотелось бы. Ну, не нашла. Ну, в целом, по нашему времени, я думаю, що голодному можна не остатися. Якісь є овочі, яйця є. У торговельній мережі АТБ нам розповіли, що основні продукти харчування підвозять регулярно. На полицях є макаронні вироби, рис, масло, сир, курятина, ковбаси, солодощі, овочі, питна вода. Хліб завозять в асортименті щодня, але є ряд товарів, які приїздять з перебоями. Дефіцит на даний момент молочних, але, тим не менше, ми чекаємо поставки. Так, что еще? Ну, и из бакалеи именно вот плодово-овощная.
с ней тоже тяжело, пока вот возят, но ее скупают моментально. Также тушенка. Ну і все, так, ну, все восстанавливается. Такі перебої у мережі пояснюють ускладненою через воєнні дії логістикою. І для того, аби всі мали змогу купувати найнеобхідніші товари, діє правило – дві одиниці в одні руки. Масла, сипучі, хлібобулочні ізділля по дві одиниці на чоловіка. Тобто, ну, тільки це. Все остальное, як от молочне, колбасне ізділля, це можете купувати скільки угодно. Більш детально про асортимент, ціноутворення та найближчі плани роботи мережі нам пообіцяли розповісти завтра. Тож, чекаємо інформацію. Вже незабаром улюблене місце відпочинку – парк «Ювілейний» оживе після зимового сну. Як кажуть озеленювачі, всі рослини добре перезимували та вже потроху прокидаються. Також Вікторії Кузьміній та Ігорю Очеретньому розповіли про плани створення нових декоративних локацій. Де та яких – дивіться далі. Парк «Ювілейний» потроху відходить від спрячки та готується до буйного цвітіння. Усі зелені насадження перезимували добре, однак без втрат не обійшлося. І все через недобросовісних городян. Когда праздники были, ну, некоторые люди не замечали наших кустов. Они просто ходили, ломали. Ну, ничего, мы их подрежем, мы их сформируем, и они будут жить. Окрім реабілітації постраждалих рослин, в планах адміністрації парку – створення нових декоративних локацій. З'являться вони на місцях аварійних дерев. Вот такие вот пни, которые у нас пустотелы, мы решили их не удалять полностью. Мы специально это все подровняем аккуратненько, внутри еще вырежем, укроем полиэтиленом все и сделаем прекрасные клумбы. То есть сюда высадим ампельные петунии, плющ всевозможный, который плетется. Перетвориться на квітучий острівець і дитячий майданчик. Тут також використовуватимуть деревину для створення клумб. Ми хочемо дитячу площадку, яка від адміністрації йдеш вниз по обі сторони, зліва і справа. Ми хочемо її просто ограничити. І у нас, виходить, будуть дитячі площадки, просто будуть в цвітнике. Там будуть теж ампельні петунії, всевозможні чорнобривці, плющ. Ну, я думаю, це буде дуже красиво. Планів у керівництва парку чимало. І вони сподіваються, що усі вдасться втілити у життя. Це була остання новина випуску. Я бажаю вам терпіння та спокою у рідних оселях. Давайте разом сподіватись на краще, і мир обов'язково настане. До зустрічі!